для людей. У Нікополі реконструюють приймальне відділення міської лікарні номер 4. Там планують надавати невідкладну допомогу мешканцям міста та району. Наразі проводяться ремонтні роботи. Надія Бредихіна, генеральна директорка Нікопольської міської лікарні номер 4, каже, що давно чекали на оновлення, бо місця було мало, а людей багато. Раніше тут було прийомне відділення всього 60 квадратних метрів. На сьогоднішній день це 791 квадратний метр буде повністю посвящено прийомному відділенню, як воно тепер буде називатися, відділення екстреної медичної допомоги. Реконструкцію проводять у дві черги, щоб повністю не закривати приймальне відділення. Йому відведений перший поверх. Намагаються реконструювати будівлю якнайшвидше, бо на другому поверсі реанімація. За словами Дмитра Рудавіна, підрядника, робота вже на фініші. Все підготовлено под покраску, осталось только покрасить стены, установить двери. Есть определенные сроки сертификации, так как в этих помещениях устанавливаются двери рентгенозащитные. Есть вопросы по сертификации этих дверей, каждая дверь сертифицируется отдельно, занимает определенное время, то есть устанавливаются эти двери и все, в принципе, объекты готовы. Буде хірургія, травматологія, а також встановлять рецепцію та зручні місця, де хворі чекатимуть своєї черги. До того ж, з'явиться нове сучасне обладнання. Будуть встановлені сучасне медичне обладнання, що дозволить робити високоточну діагностику. Будуть встановлені ангіограф, цифровий рентген-апарат та комп'ютерний томограф. Такого обладнання до цього часу лікарня не мала. В комфортних умовах будуть проводити своє медичне обслуговування понад 300 тисяч мешканців міста Нікополь та Нікопольського району. Одне з обладнань – це ангіограф. Завдяки цьому приладу лікарі зможуть допомогти багатьом хворим на інсульт та інфаркт, проводячи тромболізисну терапію та стентування на серці. Таких ангіографів у лікарнях України – одиниці.